Пішло. Восьмий день. Всім привіт. Я все ще сижу і пишу конспект по ЄФВВ. Приємного перегляду. Боже, який кошмар.
Блін, Ютуб пише, що у мене 4 перегляди. Я не знаю, хто це боти. Чи що. Але якщо вони бот, напишіть що-небудь. Пиши, бот. Давай, а то зараз почнеться треш-стрім. У мене мікрофон виключений. Що значить плюс 100R? У мене якісь фанатки завелись. Лера. Привіт, Лера. Смілок 9. Привіт, я не бот. Починаю сьогодні 21 відео. Блін, мені дуже приємно, але мої... Ладно. Готуйтесь. Мої відео в першу чергу не для того, щоб готуватись, для того, щоб моя лінива п'ята точка не відходила від комп'ютера. Тому що мені буде соромно, а так я сам прокрастиную тут цілий день. В будь-якому разі, коли у тебе ЄФВВ є смілок. Післязавтра, здається. Блін, ще й музика ця. Нормально, живемо. Восьмого числа. Ну все, у всіх одне і те саме. Там ще, я пам'ятаю, в листі мені відправили, що там якась буде секретна дата, секретне місце, вона у всіх одна і така сама, походу. Всім можливим. Ладно, дата дійсно секретна, будь ласка, ніхто не розголошуйте її. Я жартую. Ти з музикою? Та за що? З чого? З чого ти ржеш? Скидай. Боже, мене все одно всі відволікають. Правильна відповідь. За скінчений час. Аделіна, Поліна, привіт. Господи, що боже мене. Класи задачі за розв'язністю. Є алгоритм. І тут. А в нерозв'язній нема алгоритму. Ну, логічно. А от напіврозв'язне це цікаво. Блін, мені так приємно. Не відволікайся, але там така класна стіна тексту. Аделіна, щоб ти була здорова. Чи здоровий, я не знаю. Нерозв'язна. Не існує алгоритму. Господи, ой, це у нас нерозв'язна. І напіврозв'язна. Напіврозв'язна. Хтось сердечки тикає. Мені дуже приємно, друзі. Тапаємо хомяка. Є алгоритм. Який знаходить розв'язок.
якщо він існує. Але не гарантує завершення, якщо його немає. Не гарантує цікаве завершення, якщо його немає. Все. Так, теорію закінчили, тепер найголовніше знайти всі задачі. Ось це дуже класно. Значить, що таке задача рюкзака, я не знаю, але судячи зі всього, треба розуміти, який тип у неї. Так. Пошук у масиві. Там що, реклама? А, ні. Комівояжера. Задача зупинки не розв'язана. Смілок 9. Да, я веду нотатки в зошит. Сам зошит мені не дуже потрібен, але у мене є таке переконання, що якщо ти щось записуєш на папір, то ти його краще запам'ятовуєш. Хоча б є якась ціль, що ти не просто щось дивишся, а ти прям закарбовуєшся назавжди. Перестановки. N елементів. Розв'язано. Чи існує розв'язок для S? Що таке S, я не знаю, але хай буде. Так, ну поїхали. Це що? Рюкзак який треба. Одночасні перегляди 6. Друзі, я стану популярніше за Ісуса Христа скоро. Комівояжер. Угу. Ну хорошо. Так, там ще є якісь задачі. Раз. Так, це не воно, не воно, не воно, не воно. Це не воно. Одне питання таке є. Якщо там одне питання, думаю, цього мені поки що достатньо. Давайте пройдемо тест. Давай мені тест на 10 у складності алгоритмів і розв'язності. Так, яка з наведених, господи, треба збільшитись. Ой.
Яка з наведених складностей не гірша для великих N? Це 2. Коротше, 1С, 2 елементів. Не дуже логічно звучить, але моя інтуїція підказує, що 10 тисяч. 3. Задача зупинки. Треба зараз почитати, що це таке, до речі. Але в конспекті я це записав, я тепер знаю, що там хрестик. Складність. Все. Блін, 10. У мене написано, що 10 людей на стрімі, я в шоці. Смілок. Тобі потрібен конспект, відкинув у шопу. Не ігноруй бідну Поліну. Ладно, сорт я ще не вивчив, це пізніше хай буде. Лисінь. Там 9. Так. Що характеризує задачу? 7. 7. Що це за ідіотське запитання? Приблизно 20, ну... В 5 це 32, 64, 128, 256, 512, 1024. Розв'язна, але повільна. НП складна. Камівояжер взагалі, але... Що мені в конспекті написано? Задача рюкзака. Задача рюкзака ні, задача зупинки ні. Сортування вставками. Перевірка парності. Про таке я взагалі не чув. Напевно, А. І 10. Бінарний пошук. Тоже десь було в конспекті. Логарифмічно. Угу. Що значить підмножена? Так, мені пора, здається, про новий чат. Що в мене сьогодні на думці? Блін. Що за фігня? Тапайте хомяка, друзі. Тапаємо. О, дякую. Дякую, дякую. Підняли актив. Так. Що в мене жону? Так, давай приклад. Ну, все, я побачив. Я запишу, так і запишу. Кількість
під множин для скількох n елементів. Це 2 в степені n. Так. Хорошо, це зробимо далі. Так, НП складна задача. Треба записати. Може подивитися. We can achieve, then we Knapsack a value 0. Similarly, for capacity of 1, that there are now 2 arrows. The short arrow points to the row above because the next state always needs to include or not include the current item. I will label attention focused on the blue arrows to know which of the previous weights and values. But we can achieve pseudo-polynomial time with dynamic programming, which is what I want to talk about today. The problem statement for the knapsack problem goes as follows. Given a set of objects which have both a value and a weight, what is the maximum value we can achieve by selecting a subset of these objects such that the sum of the weights does not exceed a certain capacity? For the example I have lined up today, we're going to use 5 items of various weights and values and a knapsack with a capacity of 7 kilograms. So as you can see, if we try to put all the items inside the knapsack, not all of them would fit. So we have to be a little bit more selective as to which items we want to pick. So let's see how we can solve this problem with dynamic programming. The first thing we'll need is a table of values to store various states. In the context of the knapsack problem, we can think of a row in this table as representing and then after that, considering the second item and reusing information we know from the first item to formulate a combined best value for those 2 items. And then incorporating a third and a fourth item and a current item, then we look 1 row above. But if we do include the current item, then we still look 1 row above, but shifted over by the weight of the current item, because that would be the state with the best possible value and a knapsack large enough to hold that item. The best we can do and add its value, so we get a value of 0 right here. Next up, if we consider a knapsack of capacity 1, item 2 fits into this knapsack, so we can include it, giving us a value of 2 in the cell. Moving along with 4, so we're able to do from 2 to 4 by including item 3. We are also able to improve the best value from 4 to 6 on the right corner and look at the value directly above, which is 9. 9 and 10 differ in value, so we include item 5 from the last row. Since we included item 5, we need to subtract off its weight so that we can consider a smaller knapsack size. So in doing this, we remove a weight of 2 and shift our focus to where the diagonal arrow is pointing. Last item does not get included since 0 is equal to 0, meaning that there was no change here. So in summary, we selected 3 out of 5 of our items, those that are in green at the moment. That is the 4 kilogram item worth $5, the 2 kilogram item worth $3, and the 1 kilogram item worth $2. Now let's look at some source code for the 0-1 knapsack problem, which I called... Ладно, мені здається, я не розберуся. Чи як вона називається? Задача рюкзака. Ні, це все про програмування. Програмування мені не потрібно. Там його буде достатньо мало.
учебник для родителей, це те, що мені треба. Ладно, чого з ним. Тоді просто повіримо в те, що вона існує, і вона розв'язує задачу про гроші і вагу. Що таке задача зупинки? Угу. Ну, короче. Так. Що ти там, Смілок? Тобі скинули конспект? Блін, до речі, скиньте мені теж конспект, мені цікаво, що там. Да. Поїхали. Окей, так, це ми зробили. Давай ще 5 запитань по розв'язності. Нерозв'язною. Ну, це те, що треба. Так, задача зупинки у нас нерозв'язна. 1С, 2. Ну, дякую за те, що воно виділило, зрозуміло, що це С. Можна розв'язати за поліноміальний час. Аделіна, скинь мені теж, будь ласка. Я зараз скину свій телеграм. Він у мене там десь є. Ось я знайшов лінк. Спасибо. Окей. Так, задача нерозв'язна задача. Хорошо, третя. Можна задати це. 4. П повна. Ого. Класні ізраїльські іерогліфи там. Я ж думаю, що мені Масад написав. Ладно. 4 НП повна. Ну, задача рюкзака така. І 5. Задача не перевірювана. Знову, очевидно, це. Ну ладно, чорт з ним. Ну хорошо, ладно. Бог с ним. Задача комівояжера, до речі, розв'язана. Ну що, йдемо далі?
Окей. Every programmer has ran into at least Oh, one sorting боже. algorithm at one point in their career. Today, I'm going to easily explain 10 of the most popular sorting algorithms, as well as the pros and cons of each. Let's go. Bubble sort. Bubble sort is one of the most popular sorting algorithms, probably because it's the easiest. Bubble sort has an index that goes through the entire list. If the number it's on is larger than the next item, it switches them and then goes through the Один, два. entire list. If the number it's on is larger than the next item, it switches them and then moves forward. It then repeats this until every single item in the list has properly been solved. And understandably, bubble sort has terrible performance and is only ever used to teach how sorting algorithms work. So algorithms are usually determined by time and space entire list. The number it's on is large. Larger than the next item, it switches them and then moves forward. It then repeats this until every single item in the list has properly been solved. And understandably, bubble sort has terrible performance and is only ever Так, а де? Де? Ось тут воно. Один, два, 9. Три, 4, 7, 1, 2, 9. 3, 4, 7, 1, 2, 9. moves forward. Блін, бідна Адаліна віддувається за всіх сьогодні. Так, зрозуміло. Окей, це у нас є. Дайте я перевірю, що пише чат GPT на цю тему.
Я кажу, що я тебе заспокою. Так, легко реалізується. It then repeats this until every single item in the list performance, usually determined by time and space complexity. No Einstein, not that time and space. Meaning, what's the best and worst case scenario of how fast it can go, as well as the amount of space it consumes. So the worst case for bubble sort is big O of n squared, while the best case is big O of n. Here's what that means in English. N is universally understood as the number of items in the list you want to sort. Array, sorry, my Python is showing. In our best case scenario, the array is already sorted, so we need only one loop through them all to determine that. But on the worst case scenario, we would have to exponentially do an operation through this array in order for it to be sorted. Meaning that if there were 5 items needing to be sorted, we would have to do over 25 operations in order for it to be sorted. So do yourself a favor and just skip this one. Selection sort is known as an in-place comparison sorting algorithm, and it's actually fairly easy. This algorithm divides the unsorted array into a sorted sublist, which starts empty, and the remaining items to sort, which is all of it for now. The algorithm then goes one by one over the unsorted array, looking for the smallest number. Once the array has been completely looked over, the algorithm divides the unsorted comparison. Я думаю, далі немає сенсу дивитися те відео, треба просто записати визначення. Хіба що трошки. Sorting algorithm, and it's actually fairly easy. This algorithm divides the unsorted array into a sorted sublist, which starts empty, and the remaining items to sort, which is all of it for now. The algorithm then goes one by one over the unsorted array, looking for the smallest number. Once the array has been completely looked over this iteration, it then puts the smallest number at the end of this sublist. This happens until all elements are gone and the array is fully sorted.
So selection sort has a worst case of big O n squared, as well as a best case scenario of big O n squared. Consistency, meaning just like bubble sort, selection sort is not ideal at all. And by the looks of it, arguably worse, right? Well, selection sort always seems to outperform bubble sort in most scenarios, but there's better choices, so let's move forward. So insertion sort is very similar to selection sort. This sorting algorithm does one at a time by constantly comparing. Here's how it works. Insertion sort, like selection sort, creates two arrays, one sorted and one unsorted. It goes through each element one by one in the unsorted array. With the element that it's on, it determines where in the sorted list the element belongs to by iterating over each element to see if the number is between them. Now, the worst case scenario is big O n squared, while the best case is big O n. The thing with insertion sort is that it's been implemented in C++ with only 3 lines of code. And what's funny is that it's been implemented that you use when you're holding up a bunch of cards and you need to sort them. So for very small lists, this might be a great option, but when you're holding each element one by one in the phase is very similar to selection sort. This sorting algorithm does one at a time by constantly comparing. Here's how it works. Insertion sort, like selection sort, creates two arrays, one sorted and one unsorted. It goes through each element one by one in the unsorted array. With the element that it's on, it determines where in the sorted list the element belongs to by iterating over each element to see if the number is between them. Now, the worst case scenario is big O n squared in C++ with only 3 lines of code. And what's funny is that this is the sorting algorithm that you use when you're holding up a bunch of cards and you need to sort them. So for very small lists, this might be a great option, but when you're
and big? No. Merge sort is a really popular and a really effective comparison-based sorting algorithm. Merge sort fits in a category you'll see a lot in this video under the divide and conquer algorithms. First, take the unsorted array and divide it into the smallest unit, which is usually just one element. Then you compare each element with the array next to it and sort and merge the list. Continue until you have one array that is completely sorted. Merge sort has a worst case performance of big O n log n. Here's what that means. N, of course, represents the amount of numbers in our list. Log n represents the amount of times n is divided. So if our unsorted array is 16, then log n would be 4. Since we can divide 16 down to 1 in 4 iterations, and best case is omega n log n, meaning it doesn't get faster than this. Essentially, whether your list is a bit sorted already or completely random, merge sort takes about the same amount of time to do its job, making it reliably efficient. But where these divide and conquer algorithms really excel is the ability to do things in sorting and then merging can exponentially make things faster. It's actually a really awesome algorithm. Quick sort is also one of the most
popular algorithms that also uses the divide and conquer sorting strategy. Programming languages like JavaScript, Ruby, and PHP use quicksort in their standard library features. Is that a flex or? So quicksort works similar to merge sort, but requires something called a pivot. In the unsorted array, pick a number to be your pivot. This could be the first number, the last number, or the middle number. The number that is chosen as the pivot is then used to compare all values into one of each list, less than or equal to the pivot, or more than the pivot. A pivot point is then chosen within the newly created list and do another comparison if it's greater or smaller. Once it does this recursively to all subarrays, it or the use in middle number. The number that is chosen as the pivot is then used to compare all values into one of each list, less than or equal to the pivot, or more than the pivot. A pivot point is then chosen within the newly created list and do another comparison if it's greater or smaller. Once it does this recursively to all subarrays, it is then considered sorted. So the worst case is big O and squared, while the best case is big O and log n. But as you can probably guess, getting that pivot is an extreme or last element in the performance of this algorithm. So some do the first, middle, or last element. Others just do it randomly. And then others choose the medium of 3 small samples in order to get a general idea. Otherwise, quicksort is goated. Heap sort is another comparison-based algorithm, also known as selection sort using the right data structure. So yeah, but first, let's talk about the heap data structure in computer science. Мікроелектроніка розвивається в Україні. Співпраця Київської школи економіки з політехом. Build from the left to right. Начебто все. Yes. Піддивився. Yeah, don't forget to like and subscribe if you like my tracks. Yeah, thanks guys.
Боже, 9 людей. Напишіть хтось що-небудь в чат. Щоб я моніторив. Чи не наводняють мене боти. Блін, реально. Справжні люди. Всім привіт, люди. Як у вас справи? Ну, сорі, по цій подужечці в кінці повідомлення я вже бачу, що це точно не чат GPT. Радік сорт. Блін, що таке Радік сорт? Не знаю взагалі. Тут тільки стабільність. Так, коротше, не треба на цей тест.
Сортування вибором. Да. Сто переглядів. Можна відкривати дитяче шампанське. Тану. Клас.
Ментор. Ні, в мене немає ментора, я самотній ковбой. Блін, ментор це класне дуже слово. Треба буде його запам'ятати. З ментором входження в роботу програмера в рази ліпше. Не варто плутати викладача з ментором. Ой, мій син. Я не знаю, чи потрібна мені робота програмування. Справа в тому, що я вступаю на прикладну математику. Ну і може в кінці кінців я і стану програмістом, я не знаю, я не впевнений в цьому. Але, типу, тут один тест на всіх. Просто. Ти вступаєш там на прикладну математику, ти робиш IT. Ти вступаєш на програмування, ти робиш IT. Ти вступаєш, не знаю, на цього космонавта, ти теж робиш IT. Тому мені головне зараз здати тест. А от чи захочу я стати програмером, це хороше запитання потім. Тому що кажуть, що програмісти вже вимерли. Сенс в чому? Ніяке, просто так. Придумали програму вступних тестів. І тепер мені ще дуже подобається, там взагалі дуже це просто найширший тест в моєму житті. Там є питання про те, як працює принтер. Omniscient. От ти знаєш, яку функцію виконує лазерний промінь у лазерному, на секундочку, принтері. Мені здається, навіть Аделіна не в курсі. Моє улюблене це там, де треба зараз. Я тобі покажу. Ой, блін, тут даже чекає. Де взагалі це питання було? Опа. Ну. Взагалі ти правий, але ми будемо жити. Не завдяки всупереч. Ось це просто бомбезне запитання. Моє улюблене. Якщо хтось знає, яка до відповідь, то я вітаю. Просто хочу вам потиснути руку.
Ви найбільший ботанський ботан. Струмок, калина і купа націй взагалі класно. Коротше, я сподіваюся, що завтра дійду до криптографії і буду на це дивитися. Аделіна, а ти на кого на заговорюсь. Ти на кого вчишся на бакалавраті? У тебе програмування було чи щось інше? Боже, який жах. Чому? Туризм. А куди ти хочеш тепер вступати після туризму? Ну, мене не настільки все погано. У мене бакалавр — це експлуатація електрообладнання. У нас було програмування десь півсеместру. Інформатика, тому я прям не нулячий нуль, але я близько до нього. Угу. Кібертуристи. Поїхали. Боже, який жах. Взагалі кажуть, що талановита людина, вона талановита всьому. Ти хочеш йти на другу магістратуру. Може тоді сразу на PhD. Станеш як академік Вернацький. Алгоритм сортування. Хіп моносорт. Масиву в купу. Ладно. Ну, я не знаю, що це.
Досі не жалію, що поклав на магістратуру і пішов працювати паралельно. Найкраще рішення в житті. Друзі, мені здається, у нас в чаті Ілон Маск сидить. Що не мішається? Ну ладно, зараз уже так. Але років... Я в контексті того, що років 6 назад ще... Коли потрібно було пожартувати про дуже успішну людину, всі жартували про Ілона Маска. Я сижу, дивлюсь це все і думаю, що Антон набере всі 200 з такої. Мені дуже приємно. Дякую. Та яка підготовка тут? Я просто купив собі чат GPT+, і тепер переписую з ним зранку до вечора і кидаю йому запитання і типу. Поясни мені, як це робиться, і там попитай мене щось. Все, ніяких вчителів. Тут вибрасуємо. У нас всіх скоро поміняє АІшка, і ми будемо щасливі. Яка типова складність мерч сорт? Б. Вставками. Побудова купи. Сортування вставками. Ну, напевно, D, 10. Без поняття. Давайте А. Блін. Ну ладно. Та блін. Знову перепутав. Шість із 10. Мозок уже трохи втомився, ну да. Мерч і хіп. Закінчувати цю систему чи ні? Якщо у кого є ще якісь теми чи питання, пишіть. Може я пройду по запитам глядачів. Вставка, це вставка. Угу. Угу. Ну ось. Так що не знаю, навіщо взагалі люди зараз, у 2025 році. Це у нас одне.
Купа, мерч, сортування, Insertion. Ладно. Антон, ти куди плануєш вступити? Яка спеціальність? Я не знаю. Якщо чесно. Я хочу вступити в КПІ. Але... не знаю. На щось дуже гламурне. Мені хочеться все одночасно. І щоб можна було роботу хорошу знайти, і щоб універсальні навички, і щоб там, якщо що, в армії знадобитись. Блін. Де там була ця вкладка? Ось ця. Але я мічу на прикладну математику. У мене ще й цей репетиторський бізнес, тому якщо в мене буде ось такий degree, це взагалі буде дуже класний додаток до моєго резюме. Ось це класно звучить, але в мене десь 0 ідей про те, як це буде виглядати на практиці, тому я ще не впевнений. Треба спочатку здати, потім будемо вирішувати. Merge. Так не хочеться ще раз це робити. Ладно, давайте ще раз. Може табличку. Давай табличку, хорошо. Ну ось це бомба, але в мене не вистачить часу все це записувати. Що таке in place? Мені здається, я вже занадто сильно заглибився в цю тему. Ладно, якщо мене буде сильно багато зайвого часу, то я це перепишу, але мені здається, що це не... що для якогось базового питання в мене вже достатньо знань. А складніше, маловірогідно. Головне ще раз це, що вставками це той, що перевіряє, вставляє. Вибором знаходить мінімальний елемент, ставить на місце. Ок. Бульбашкою порівнює два сусіда, мерч. Це розбиває на дві підмасиви. Quicksort. Вибираємо опорний елемент все наліво, все направо. Heapsort. Це якесь там дерево розбиваємо. Купою розбиваємо дерево і, коротше, з деревом щось робимо. Counting sort це ось це те, що займає процесор. І потім рахує, щось там додає, віднімає. Це складніший сорт. І приблизно з такого розряду ж Radix sort і Bucket sort. Яке там було питання в ЄФВВ
Боже, яка жахлива музика. My work is easy because I use ClickUp. Here's how I keep track of all my tasks. I start by brain dumping everything Блін. I need to get done. Єдине, що... До речі, а тут уже точно copyright, no copyright music? Ну, давайте ще раз включимо. Так, це у нас злиття Merge Sort. У нього найгірше буде n log n. У бульбашкового n в квадраті. Мені здається, у цих двох теж n в квадраті. Ну що, йдемо далі. Штучний інтелект. А тобі ще багато питань з тестів розбирати залишилось. Та ні, насправді. Я не зробив, у мене дві великих теми, треба добити алгоритми і кібербезпека. Ну і трошки ще математику підтягнути, у мене з нею вроді все нормально. Все інше я вже вивчив, але... Ну, вивчив. Я сподіваюся на прохідний, щоб там зовсім не соромитись. Тому да, півтори теми залишилось.
Цікаво, чому перше називається продукційне. Тобто if then це якраз логіка. Суржик. Точняк. Ну ладно. Anyway. Записала.
Оба. Ось це дуже гарно буде записати. Краще ось це. Assumes you're a genius. You get high paying off relationship with the input side. Costs 10 operations. Right. The idea is to package. Linked lists aren't the only data structure that include nodes referring to other nodes. What if instead of pointing to a next node, nodes pointed to a left and a right child node? This is called a binary tree. These child nodes can also be called subtrees since trees are recursive in nature. A node with no children is called a leaf node, while a node with 7 children is my mother-in-law. A common type of tree is the binary search tree, which follows these rules. Value. Other than your search, the height will be log n. But what if you inserted every element of a sorted array into an empty binary search tree? Well, that's a linked list, meaning the height would be. So let's imagine that you have $100,000 in student loan debt. In this world, for some of us, this might not be far from the truth. And as is common with student loans, your total debt is the sum total of multiple individual loans. Now, unless you're already rich, it's probably not possible for you to pay off the entirety of this debt in one payment. So the usual approach would be to tackle the loans individually, gradually paying each loan off. In other words, once we've divided the 100K debt into individual loans, we can tackle them in isolation from one another. So over time, we'll pay off each individual loan, which will eventually come together to completely pay off our overall debt of $100,000. Problem is subtracting debt, and then we conquer, where the combined solutions come together to form the solution to the array that we want to sort. And we will merge the sorted arrays. And we do this by making use of another algorithm or pattern where we make size 1 is technically sorted because, of course, there's only one element. So within the conquer portion of the algorithm, we will merge the sorted arrays. And we do this by making use of another algorithm or pattern where we make use of 2 pointers. And if you aren't familiar with the 2 pointers pattern, I have videos explaining this that you can access by following the link above. So if we have 2 sorted arrays, we'll start both pointers at index 0 for each array. We then compare the 2 values referenced by the pointers. 1 is less than 2, so join the Rails for Product team where quality matters, where you influence important decisions, where you're constantly growing alongside with your inspiring
algorithms. Now, this is really meant to just be an introduction to this topic. So in this video, I will explain to you what a greedy algorithm is, how you can go about creating a greedy algorithm, and then show you a few examples of it. But with that said, if you want to learn more and practice with greedy algorithms, what you can do is check out the sponsor of this video. Before we get started, and you can check the sponsor of this video, 106 review assessments, and mocking the link in the description. You'll note that I do have very messy handwriting, so please excuse me. I'll try my best to make everything as neat as possible in this video. With that said, what is a greedy algorithm? Well, a greedy algorithm is really an algorithm that makes a greedy choice. You can think of this as kind of an optimal choice at every single step in the solution or in the problem. Now, the greedy choice is defined by some rule. That rule can be select the largest number, select the smallest number, select the element that has a certain property. Whatever, you're making some definitive choice, some greedy choice at every step in the algorithm. Now, greedy algorithms can be very complicated. They can also be quite simple. To give you an explanation or kind of an example of a greedy algorithm, let me kind of introduce a problem to you right here. So let's say for this problem, we're given some array, and this array is filled with integers. So I have 3, 4, -1, 2, -3, and 0. And then maybe we're given some integer n. We can say here that n is equal to 4. Now, what this problem is asking us to do is to find the n numbers in this array that equal the largest sum. Now, if that's the case, the greedy algorithm approach to solving this problem is to simply select the largest number at every single step until we Теж select готуюсь n до numbers. ЄФВВ. And this should hopefully solve the problem for us. Кирил, So if we привіт. apply the greedy algorithm approach, we're selecting the largest number at every step until we hit 4. Вітаю. So what we do is we start by selecting 4 because this is the current largest number. So we select 4, then we select 3 because 4 was already selected, so now we have 3 and 4. Then we select 2, and then finally Я вже дуже спати хочу. we select 0, and what we get is 4, 3, 2, and 1, which means that we have an answer of 10. So that's the largest sum that we can create by selecting 4 numbers, and this would actually be our answer here. Well, that led us to the solution. Нічого не It розумію. should hopefully solve the problem for us. So if we apply the greedy algorithm to simply select the largest number at every single step until we've selected n numbers, and this should hopefully solve the problem for us. So if we apply the greedy algorithm approach, По-українськи нема нічого. Привіт, вас вітає Knapsack. Сьогодні поговоримо про жадібні алгоритми. Використовуючи жадібні підхід, ми на кожному етапі обираємо варіант, який є найвигіднішим для нас. Тобто, діємо жадібно. Найпростіше зрозуміти цей підхід, наприклад, так. Розглянемо практику. Нехай задано набір предметів з відомими вагами. Ми хочемо перевести якомога більше з них на автомобіль вантажопідйомністю картон. Потрібно обрати предмети, які ми будемо перевозити. Для того, аби набрати якомога більше предметів, потрібно обрати якомога легше. Тому будемо жадібно брати предмети в порядку зростання їхньої ваги. Доти, доки можна. Наприклад, якщо К дорівнює 14, ми беремо предмети вагою 2, 4 та 5. І ми вже не можемо обрати предмети вагою 7 та 11, оскільки ми перевищимо наше обмеження К. Отож, ми обрали 3 предмети, що і є оптимальною відповіддю. Перейдемо до наступної задачі. Є N компаній, які хочуть побудувати офісні приміщення на односторонній вулиці. І та компанія хоче збудувати офіс довжиною L і T. Потрібно розставити офіси так, щоб мінімізувати суму відстаней від початку вулиці до кожного офісу. Наприклад, якщо кількість компаній рівна 4, а довжина офісних приміщень рівні 3, 4, 1 та 2, то можна розставити їх наступним чином, як показано на малюнку. Тоді відстань до офісу компанії А рівна 0, відстань до офісу компанії Б рівна 3, до компанії С рівна 7 і до компанії Д 8. Сумарно 18. Але чи можемо ми зробити краще? Одним з перших розростів, які спадають на думку, є і проявляється правильний – впорядкувати всі офіси за довжиною. Тоді відстань до офісу А буде рівною 3, відстань до офісу Б 6, до офісу С 0, а до офісу Д 1. Сумарно 10. В цьому розв'язку ми жадібно беремо офіси, починаючи з найкоротшого, тому алгоритм жадібний. Спробуємо довести, що це оптимально. Екзамен вже завтра, ми не розібрано 23 питання. Не кажи. Ти багато часу витратив на це вже. 4-й розділ з програми «Це що?». Позначимо перестановку компанії, яка визначає порядок, як П. В останньому прикладі це було CDAB. Ну, хорошо, я приблизно зрозумів. Офіс окатої компанії в нашій перестановці – це сума довжин всіх офісів, що розташовані ліворуч. На початку вулиці до свого офісу. Наше завдання – мінімізувати суму відстаней, яку подолають працівники усіх офісів. Давайте уявимо, що є всього 2 офіси. Тоді дуже просто визначити, у якому порядку буде вигідно їх поставити. Просто спробуємо 2 варіанти і подивимося, котрий з них буде кращим. Для цього Інженерія систем, то типу всякі там Scrum, Kanban, типу як розробляються програми.
Так, ну це я розумію. Паттерни. А, я зрозумів. Це цей. Стоп, паттерни. Це каскадна модель. Водоспадна модель. Теорія систем. Дивлячись, що там буде. У мене немає цілі здати на 200. Game of точно. Чи цей? Я навіть запам'ятав, що це. Це Gang of War. Там, де Сінглтон. Що там ще? Білдер і Брідж. Треба буде повторити. Ну, повний, хорошо, це я в принципі зрозумів. Так, що там ще? Це я знайшов, це я вивчив. Блін, треба було пройти. Ану. Головні фактори враховувати під час вибору операційної системи для вбудованих систем реального часу. Восьме запитання мені треба. Ще раз. Ну це В. Зрозуміло. Тут, слава Богу, не так страшно. Сподіваюся, що вони запитають про володарів на наступному, на цьому році. Ну ще які запитання? Треба це знайти срочно. Ова. 28. Так, це і вже структура даних стек. Last in, first out. Перше. Що я ще не зробив? 2.35. Пізніше запишу. 36, 39. Структурний дизайн паттерну. Це другий тип паттернів. Це або білдер, або брідж. До речі, ось і запитання про паттерни вилізло. Один із них був, по-моєму, білдер, ну, брідж в іншому. Ладно, потім подивлюся. 36, 39. Якщо, то це у нас продукційно. 46, 51. Пошук рішень в просторі станів. Оце хороше запитання. Блін, та господи, скільки вже можна це штучний інтелект?
Так, що таке простір станів? Мені здається, мене вибило з того плейліста. Боїшся стрибнути в IT? Та давай вже! Ментора має! Перегукується. Перегукується. Це так. Боже, яка жахлива музика. Трошки менш погано.
Думаю, що Б. Хоча може і А. А може і В. Але Б, я думаю, найреалістичніше. Ну, не так все складно виявляється. Що таке евристичний пошук? Так, далі давайте. Так. Це яке було? 46-те. 51-ша, да. Деструктор, там був, там так і написано delete. Це, до речі, рідкісне тут програмування, я в цьому взагалі не шарю. Так, це що було? 51, 54. Це криптографія, я це ще не вчив. Оце хороше питання. До речі, що там далі? 55, 59 потім. Yeah, don't forget to like and subscribe if you like my tracks. Yeah. Thanks, guys. Ну, давайте. Мікроелектроніка розвивається в Україні. Співпраця Київської школи економіки з політех. Hi, I'm Joe James, and this video is going to cover binary search trees. So a tree is a collection of nodes with edges that connect them. The nodes are organized into levels, and the top level is called the root node.
Each node can have child nodes, in this case, Alright, what's going on everybody? In this video we're going to discuss binary search trees, but first we'll need to know what a binary tree is. A binary tree is a tree where each node has no more than 2 children. That's why it's binary. In this example, node 1 has 2 children, 2 and 3, and each of these children have their own children. They have no more than 2 children. Nodes 4 and 5 are the children of 2, and nodes 6 and 7 are the children of 3. In this similar example, this would also be a binary tree. Children have their own children. They have no more than 2 children. Nodes 4 and 5 are the children of 2. Блин. 2, and nodes 6 and 7 are the children of 3. In this similar example, this would also be a binary tree. Node 3 only has 1 child, node 6. But with a binary tree, no node has more than 2 children. Since node 3 has 1 child, that's fine. But if node 3 had 3 children, well, that would no longer be a binary tree. Now, what makes a binary search tree different from a binary tree is that the values are arranged in a certain order. Here's the order. The root node should be greater than the left child, but less than the right child. 4 is greater than 2, and 4 is less than 6. That's the pattern that the data structure is built around. If we take a look at some of the subtrees, let's say this one, 2 is greater than 1, but less than 3. And in this subtree, 6 is greater than 5, but less than 7. If done correctly, starting at the root node, the leftmost child should be the least value, and again, starting from the root node, the rightmost child should be the greatest value. The reason that these nodes are arranged this way is for quick lookup. Let's say we're looking for 5. What we'll do is compare 5 to the root node. If 5 is equal to the root node, well then we found our answer. If 5 is greater than our root node, we will move down to the right branch and do the same thing again. Is 5 equal to 6? No, it's not. However, it's less than 6, so we know to go down at this branch. The runtime complexity to find a value within a binary search tree is big O of log n in its best case. So let's code a binary search tree now. Okay, let's begin. Let's create a node class, file, new class. I will name this node, and finish. Nodes will have some data, maybe an integer this time, int data, and the node class.
should contain data search tree. It will be node, root, will be data. So this, here. The anonymous nodes. Let's pass in the number 5, or some other number of your choosing. Fairly lopsided. There is a way to balance binary trees, but that's a topic for ADL trees. That's why the runtime complexity. So here's our binary search tree, and we're going to look at the insert operation. The insert operation is going to prioritize keeping all of the nodes in the tree exactly where they are. So what we're going to do is we're only ever going to add a node as a leaf in a tree. So say I want to add the number 5. What I'll do is I'll compare that to the root, which is 50. 5 is smaller, so it must go in the left subtree. I'll continue recursing down this left subtree. I'll look at the 30. 5 is still smaller than the 30, so it must go in its left subtree. I'll look in 30's left subtree at 20. 20 is still bigger than 5, so it must go in the left subtree of 20. I look in, there is no left subtree of 20, so I'm going to place the node 5 as the left subtree of 20. Again, I'm going to look at inserting a node. I'm going to insert the key 31. Again, 31 is smaller than the root 50, so I'm going to look on the left subtree. Now it's bigger than the root 30, so it's going to go on the right subtree of 30. It's smaller than 40, so it must go on the left subtree of 40. It's smaller than 32, so it must go on the left subtree of 32. And 31 goes right there. The important thing to remember is that whenever we insert a key into our tree, it's always going to become a leaf in the tree. So we never rearrange anything. It always goes to sort of the lowest spot and fits itself as a leaf in that tree. Again, if we tried to insert something that was already in the tree, say we tried to insert the number 60, we wouldn't actually have anything. And the structure of the tree is really easy. We can delete it, and there's no reason to change any other part of the tree. So we could delete 70, or 36, or 65, 75, 85, and the structure of the tree won't change. Just the node that previously pointed to that tree will no longer point to that tree. So that was the case if I was deleting a leaf. If I'm deleting a node that has one child, so you can see 32 has one child, 60 has one child, 40 has one child. Let's look at a single one of those. If I'm deleting the node 32, what I can do is I can simply replace it with its child, and now 40 will point to 34, and we'll remove 32. This still maintains the binary search tree property because everything in the left subtree of the node 40 is smaller than it. Everything in the right subtree, which doesn't have anything, is bigger than it. Let's look at another example. If I remove the node 34, again, the node 34 only has a single child. What I can do is I can remove this node by just pointing its parent to point to that node's child. So we just skip over the 34. Again, the binary search tree property is maintained. Everything in the right subtree of the 32 is larger than it. This is always going to work. Whenever we're removing a node that has only one child, we can simply point its parent to point to that child. The more interesting case is the third case, where we're trying to remove a node that has 2 children. Consider removing the node 70. What we'll do is we'll find the thing in the tree that is next biggest. The way we find the thing that's next biggest is we'll look at its right subtree, because everything in its right subtree is bigger than it, and the thing on the very far left in its right subtree, so that's this 75. What we'll do is we'll replace the 70 with the 75. So we remove the 75 and put 70. What we'll do thing in its right subtree is bigger than it. Next biggest, moving the node 70. What we'll do is we'll find the thing in the tree that is next biggest. The way we can find the thing that's next biggest is we'll look at its right subtree, because everything in its right subtree is bigger than it, and the thing on the very far left in its right subtree, so that's this 75. What we'll do is we'll replace the 70 with the 75. So we remove the 75 and put 75 as the new key here. Observe that this still maintains the binary search tree properties. Everything in the right subtree of 75 is bigger than it. Everything in the left subtree of 75 is smaller than it. Another thing to note was that this node 75 was really easy to remove. It was easy to remove because it had no children. However, let's look at trying to remove the node 30. Again, we'll try to find a thing that's just bigger than it. So we look at its right subtree, and we'll follow paths all the way to the left. And once we find that a node has no left, there's nothing over here, that means that it must be the smallest thing in its subtree, because there's only things to its right, and everything in this right-hand subtree is bigger than it. So whenever we replace a node, here we'll replace 30 with 32. We know whatever key we decide to put as the replacement to the key we're removing would only ever have right subtrees. We know this because if it had any left subtrees, that would mean that there were some nodes that were smaller than that in its subtree.
Коли з роботи ти приходиш, хочеш Glovo. Інгредієнт, який шукаєш, є у Glovo. Якщо підгузки закінчились, замов Glovo. Подарунки, піца, квіти, Glovo. Замовляй, що заважає. І танцюй, як сам бажаєш. This one's about binary trees. I hope you enjoy it. And if you want to check out my course, there's a ton more. In fact, both the linked list and the binary tree are part of a family of node-based data structures. By now, we're quite familiar with creating list nodes with a value property and setting their next pointer. You might be surprised to hear this, but a ton of data structures have these various the bricks that graphs as following in one direction with multiple pointers going from top to bottom. Most trees look more like a pyramid than a tree, but if you squint, you can see the tree. You flip it upside down. Let's get more precise. Trees expand in one direction, so that means node cycles. They're also made up of parents and children. These are relative terms for nodes and describe where they're located in relation to each other. And relative here means every parent can also be a child. Just think of a family tree. So here, the node with value 1 would be a child of node 3 and a parent of nodes 2 and 5. The one hard rule for trees is that every node can only have one parent, but it can have many children. So just think, parents, children, they're all, you squint, you can see the parents could be a child. Just think of a family. There's so many parents and children. Now the title of this video is 2-pointer list or a node with the end, something mod. What I have mentioned, one binary search. Valid. Дін-дон Glovo. Дін-дон Glovo. Дін-дон Glovo. Завантажуй додаток та замовляй Glovo. Glovo. Визади все. Укрзолото подбало про головне. Скажіть так коханню та обирайте свою.
тут хтось ще є на трансляції. Trees are simply ordered or sorted binary trees. Just node and subtrees. Pretty straightforward. But what happens when you binary search trees like this? It's nothing more than a list. And to find the node 1, you'd have to visit every node. The answer to this problem is balanced search trees. These binary trees have a guaranteed height of big O of log n for n items. A red-black tree is a specific type of balanced search tree. Let's go through the criteria. Блін, Кирило, у тебе просто First, nodes are either red or black. The root and leaves титанічний рівень. The leaves are simply nil nodes. If a node is red, then its children are black. And Це finally, як це all називається? passes from node to its nil descendants Фокусу. contain the same number of black nodes. Let's look at an example and go through our criteria. Here's a red-black tree. Складні системи. As you can see, all nodes are red or black. The root node, A, and all nil nodes are black. An example and go through our criteria. Our search. It's nothing more than a list with a guaranteed height of big O of log n for n items. A red-black tree is a specific type of balanced search tree. Let's go through the criteria for red-black trees. First, nodes are either red or black. The root and leaves are always black. The leaves are simply the nil nodes. If a node is red, then its children are black. And finally, all paths from a node to its nil descendants contain the same number of black nodes. Let's look at an example and go through our criteria. Here's a red-black tree. As you can see, all nodes are red or black. The root node, A, and all nil nodes are black. All red nodes have black children. Lastly, all paths from a given node to its nil descendants contain the same number of black nodes. Let's use the root as our given node. We see that all simple paths to nil nodes contain 2 black nodes. One note here. When counting the black nodes in our path, we don't count the starting node. We call this number 2, the black height of the red-black tree. That is, the number of black nodes from the root to the nil nodes, not counting the root itself. In fact, each node has its own black height. A few notes before we finish. Nodes require one store to fit to keep track of color. Path from root to the nearest node. In other words, the shortest path has all black nodes.
Або складні системи, до речі.
Класна пісня. Все, на сьогодні все. Найкращий лінкело, то молд на кінці моєї трансляції мені пишуть I have. У мене десь 0 ідей, що це значить. Лінкер. Мені скажеш, що це таке? Ага. Все. Всім на добраніч. Пока-пока. Блин, музику треба відключити, то це позорисько.